Приветствуем вас на канале Раиса Гриченко, дача, сад, огород, цветы. Сегодня, вчера был полив, а сегодня, видите, уже появились слизни. Вижу по слизи вот этой. Появилась, значит, нужно снова обработку провести почвой. Вот, там видны они, вот они где живут, видите, маленькие. 10 дней назад я уже подкармливала их, и вот растения, они целые, формируются хорошо. Но если я сейчас не сделаю вот это важное дело, то снова же будет все уничтожено. Что я использую? Я начала использовать и уже увидела результат. Вот смотрите, лимоцид, очень интересный препарат против слизней. Это биологически, экологически чистый препарат. Мне он очень нравится. Вот я его сейчас беру, гранулы, вот они такие гранулы. Видите, какие? Очень приятно пахнут. И вокруг растения просыпаю. Вот. Мне хватает где-то на 10 дней. Вот. Они будут идти к вот эти слизни. Сейчас я закрываю снова же. И будут направляться к тому, чтобы съесть вот эту вкусняшку. И будут погибать. И мне хватит, вот я полила хорошо, заливала, потому что перцы очень любят воду. Сразу же и обломочку сделаю лишних пасынков. Вот смотрите, перчики все целые. А раньше просто дырявые листья были, и не только дырявые листья, но и уничтожались плоды. Что же это за такой интересный препарат, такие красивые гранулы? А это биотехнологический, экологически чистый препарат моллюскоцид в виде гранул. И он состоит из активно действующих веществ фосфата железа 1% и пищевого аттрактанта. Ну вот, прочитать не могу, зато вы видите, как он пишется. Вот именно этот растительный корм является привлекательной пищей для слизней и улиток. И они очень стремятся к этому продукту. При использовании препарата в почве, на почве, под соломой, которая служит у нас мульчой, все его жители при вот использовании препарата живут прежней своей жизнью. Лимоцид не несет угрозу для червей, пчел, полезных насекомых. Мы наблюдаем, все здесь прекрасно остается и работает в симбиозе. Мы покупали этот препарат впервые на предприятии, где покупаем триходермин и гаупсин форте. Предприятие-изготовитель лимоцида «Энзим Биотех Агро», так называется в Украине, это предприятие, рекомендует рассыпать гранулы в местах передвижения и размножения слизней. На грядках есть особая рекомендация вносить на почву не ближе, чем 20 см до растения. Так мы и делаем, рассыпая гранулы вокруг растений на расстоянии 20 см. Почему мы так делаем, и мы интересовались у менеджера при покупке, нам объяснили, что это же и удобрение, всего лишь 1% фосфат железа, если не съедят, а все съедается, мы уже в этом убедились, то это будет всего лишь удобрение для почвы. Так что очень хорошая штука. И мы решили сразу купить, не мелочиться, купили 1 килограмм, целую упаковку, чтобы хватило вот этих гранул на весь сезон. В открытом грунте используем вокруг растений, которые именно замульчировали соломой. А еще нам помогают в уничтожении слизней семейство ежика, которое живет в нашем саду уже много лет. Вот так мы создаем неблагоприятные условия для развития вредителей, слизней, используя помощь ежика и его семейства и гранулы нового экологически биотехнологического препарата моллюскоцида лимоцид. Вот такая у нас важная тема, и мы ответили на ваши вопросы, каким образом мы сдерживаем развитие вот этих вредителей, которые уничтожают
наш труд, и они без разбора все съедают на своем пути. Поэтому мы вот таким образом нашли способ, кроме ежиков, у нас теперь новый препарат. И это не реклама, потому что мы все время ищем и выбираем то, что самое лучшее и то, что служит для блага и земли, и для блага нашего здоровья, и для блага наших растений. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горіченко, дача, сад, город, квіти. Дуже 10 днів назад ми після поливу провели дуже цікаву операцію. Ну, як рекомендується по інструкції, і обробили оцю частину коло рослин і по краям теплиці ось таким препаратом, який називається лімоцит. Дуже цікава річ. Мені сподобалось, що це екологічно чистий препарат. І можна з ним працювати. От ми полили. Я біля рослини, так як вони судуться всі до рослини, тобто слимаки лізуть сюди. Ось як дуже просто можна працювати з цим препаратом. Ось таким чином. І дивіться, у нас рослинки всі цілі. У нас перчики цілі. А раніше цього не було листя, раніше було все поломане, все в дирочках. От. А зараз листочки всі ми тільки лишні обриваємо для того, щоб формувалися перчики. Забираємо пасомки. От. А далі рослина собі наростає, формує плоди. Ось так цікаво працює цей препарат. Це новий препарат для нас. І мені він дуже подобається. Подобається тим, що це екологічно чистий препарат. Зараз я вам покажу, розкажу трошечки більше про нього, тому що дійсно я 2 неділі назад купила, 10 днів назад почала його використовувати і побачила вже гарний результат. В городі теж, де в тих місцях, де збирались немаки, трошечки розсипала. І вони просто зараз після дощу не з'являються, тобто їх немає. А тепер обіцяна інформація про цей цікавий препарат. Лімоцит – це гранульований, молюскоцитний, біологічний засіб шлунково-контактної дії від різних видів слимаків та равликів. Мені подобається, що це екологічно чистий продукт. Дія препарату проявляється невдовзі після поїдання цих гранул слимаками та контакту поверхні тіла молюсків з препаратом, що згодом спричиняє їх загибель. І ми дивилися за слимаками, і коли після контакту із одною з гранул слимак загинув десь через хвилин 20. Якщо він ще й буде їсти, то ще швидше гинуть. Ми використовуємо гранули лімоциду в теплицях. Дуже вигідно. Після останнього поливу 10 днів назад посипали гранули біля стінок теплиці та навкруги рослин перцю та баклажанів на відстані 20 см. Там, де у нас помідори та огірки, просто під стіночкою просипали і все, більше нічого не робили. До речі, підприємство, яке виготовляє цей препарат, Enzym Biotech Agro називається підприємство в Україні. Так от, це підприємство рекомендує використовувати ці гранули на відстані 20 см. Коли ми заказували препарат, я зацікавилась, а чому 20 см? Це що, якийсь ядовитий препарат? Ні, просто дуже швидко сюди до цих гранул будуть збиратися слимаки з усієї теплиці. Вам це потрібно? Ні, не потрібно. А до речі, фосфат заліза 1% – це у нас і доброго. Але все з'їдають слимаки і потім дуже цікаво гинуть, але це не сильно приємне враження. Отож, екологічний препарат лімоцит дуже гарний, це не реклама. Ми купуємо на цьому підприємстві трихетермін та гаупсін форте.
саме на підприємстві. Якість тут висока і ціна у виробника нижча, ніж у продавців, які закладають у товар оренду магазину, заробітну плату продавців та інші витрати. Отом знайшли це підприємство і завдяки інтернету можемо використати цю інформацію і цю можливість купити препарат лімацид. Ось так просто можна контролювати цих шкідників в теплиці. На городі ми також вже попробували гранули лімацида. Використовуємо його під мульчою біля рослин. Кругом от, піднімаємо соломку і розсипаємо потрошечки. І потім накриваємо соломкою. Дуже гарно працює. Щезли слимаки, які раніше дуже гарно поїдали і кабачки, і інші культури. Так що добра штука. І ми зразу вирішили купити 1 кілограм, щоб нам цих гранул вистачило на весь сезон. І в теплицях, і на городі, там, де треба захистити рослини від цих шкідників. А у відкритому ґрунті нам, до речі, допомагає ще й сімейство їжаків, які полюбляють слимаків. Часто ми їх зустрічаємо вночі на городі, і вони якраз дуже гарно з'їдають слимаків. Отак їжакова сім'я та екологічний препарат «Лімацид» допомагають нам у винищенні слимаків та равликів. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре вам! Бувайте здорові!